Здравствуйте, шановні депутати. Я помічник народного депутата Добродомова, сьогодні Роман Миколайович. Хотів би звернутися до сесії з питанням, з яким звернулись до мене мешканці вашого села Падалки. На протязі декількох років в селі Падалки по вулиці Набережній проживає селютин, який незаконно, я хочу, щоб ви витребували документи на цю земельну ділянку. А також, якщо я впевнений, що незаконно була створена водойма, яка заважає вільному пересуванню автотранспорту по цьому селі, я теж хочу, щоб ви витребували, якщо є дозвіл, якщо його нема, тоді рішенням вашої сесії ви звернулися з позовною заявою до суду. Якщо буде потрібно, народний депутат Добродомов підтримає ваше звернення також до суду, тому що вже на протязі кількох років він заважає, просто тероризує село Падалки. Він висипає гвіздки на дорогу, немає вільного доступу автотранспорту до своїх домівок. Тому я дуже вас прошу, щоб ви підтримали моє звернення і своє рішення своєї сесії, звернулись позовною заявою до суду на припинення такої зухвалої поведінки його і відновлення дороги для вільного руху автотранспорта і за його власний рахунок, якщо нема дозволу на цю водойму, щоб він засипав її. Дякую. Я хочу повідомити вас, шановні депутати, і це скликання, і депутати того скликання, Роман Миколайович, ми неодноразово виходили на ці скарги до Селютіна, поки він ще був власник. Що ми тільки не робили, і по-хорошому з ним, і так. Ну це людина неадекватна, вибачте. Я вибачаю, що я так кажу. Але на даний час, коли ми останній раз в Стигні, є там така Катерина, написала теж заяву, що він гвозді були насипані. Коли ми виїхали, оказується, що Селютін уже продав цей участок, свою земельну ділянку, своє господарство, іншій особі. Зв'язались ми з цією особою, він нас запевнив, що все вирішить, все буде, з людьми все буде гарно, але, як бачу, на даний час нічого не вирішить. Я розумію, ви ж громада, ви представники громади, я вас дуже прошу, звертаюсь до вас, будь ласка, рішенням сесії, зобов'яжіть його. Ми зробимо. Зобов'яжіть його засипати болото і відновити вільний доступ автотранспорту до своїх домівок. Тобто, щоб вони не тероризували життя мешканців села Падалки. Добре. Дякую. Ви передасте Андрію Івановичу мені рішення сесії, потім питання. Добре. Мені кажеться, шановні депутати, в присутності помічника депутата, давайте проголосуємо, щоб нам винести, Сергій Володимирович, маємо право винести таке рішення на своїй сесії, зобов'язати. За власний рахунок вирішить це питання. Якщо він іще на це не звертає уваги, подаємо позов до суду. Да. Якщо потрібно буде, буде підтримана народним депутатом. Ваша допомога. Да. Прошу голосувати. Він секретар комітету Верховної Ради по боротьбі з корупцією. Прошу голосувати, хто за. Одноголосно. Дякую. Все, дякую. Дякую вам. Скажіть, у вас є телефон. Телефончик оставте.